Кабінет міністрів вніс зміни до правил перетину державного кордону громадянами України з дітьми. Про це йдеться у постанові номер 619, опублікованій на урядовому порталі. Без нотаріально засвідченої згоди другого з батьків здійснюється у разі пред'явлення довідки, виданої Державною виконавчою службою України, щодо заборгованості сплати аліментів протягом 4 місяців. Якщо місце проживання батька відомо, він не ухиляється від сплати аліментів та належно виконує свої обов'язки, його необхідно поінформувати про поїздку. Якщо батько не має, той, що не їде з мамою, не має заборгованість з аліментів, то його мама до поїздки повинна повідомити рекомендованим листом, в якому вказати ціль поїздки, мету поїздки і саме куди вона їде, наскільки часу. При тимчасовому виїзді з України перевірятимуть особу, з якою їде дитина у єдиному реєстрі боржників. Якщо ж вас там знайдуть, то у виїзді буде відмовлено. Нотаріальний дозвіл до нотаріуса звертається, нотаріус посвідчує таку нотаріальну згоду і цього документу достатньо. В документі такому обов'язковою умовою є визначення конкретної цілі, куди йде мама або батько з дитиною, і період перебування в місті. Це одноразовий дозвіл. Багаторазовий дозвіл не передбачений законом. Раніше суди помилялися, виносили такі рішення. Однак зараз практика є чітка про те, що дозвіл може містити тільки один виїзд дитини. Тобто кожен раз мама повинна отримати новий дозвіл. Павло Мельник розповідає, у яких випадках дозвіл для матері від батька на виїзд дитини за кордон не потрібен. В разі, якщо мама йде до 1 місяця на перебування за межами України, то достатньо тільки повідомлення батька. То якщо вона надіслала йому рекомендований лист, вказала в цьому листі місце прямування, час перебування за межами України, цього документу достатньо для того, щоб вийти за межі України. Люди, які перетинали кордони з дитиною цього року, кажуть, що жодних проблем при подорожі не мали. Без проблем, нічого. Дуже питання, який паспорт є за кордони, біометричний, і до побачення. Нам провірили, подивилися на дитину, на паспорт батьків і все. Юристи також наголошують, що відсутність можливості перевірити в єдиному реєстрі боржників наявність таких відомостей не може бути підставою для відмови особі у перетині державного кордону.